У сучасному спінінгу найчастіше використовується не волосінь, а плетений шнур. Він не розтягується і більш чуттєвий, що дає можливість краще слідкувати за покльовкою. Костянтин Самойленко, 35 років. З них 24 займається риболовлею. Крок перший. Типи шнурів. Найрозповсюдженіший чотирьохжильний шнур. Він менше буде стиратися від перешкоди на дні. Використовується в основному при риболовлі з дна. Восьмижильний шнур при цьому більше стирається о такі перешкоди, але він більш гладкий і має більше розривне навантаження. Використовується для пелагічної ловлі риби на такі приманки, як воблери або блешні. Крок другий. Діаметр шнура. Найчастіше використовується риболовами, це діаметр від решітка 0,2 до решітка 2,5. Також на упаковці частіше за все вказаний діаметр шнура в міліметрах, але все ж таки риболови користуються більше японською класифікацією. Крок третій. Розривне навантаження. Позначається на упаковці літерами англійськими LB. Чим тонкіше шнур, тим комфортніше ним буде рибалити. Але не треба забувати про те, що кожен шнур має своє розривне навантаження, тобто тонкими шнурами не можна рибалити приманками великої ваги. Найчастіше на спінінговому вудлищі розривне навантаження вказується виробником. Крок четвертий. Колір шнура. Як показала практика, рибі абсолютно без якої різниці, якого кольору у вас буде шнур. Але яскраві шнури зручніше буде використовувати для самого риболова, тому що їх буде гарніше видно на фоні річки, на фоні зелені